Києву та в Черкаський район продовжують надходити гуманітарні вантажі із західних країн. Люди, що уважно слідкують за подіями в Україні, не стомлюються збирати допомогу. Місію доправляти ці речі з-за кордону беруть на себе вже, власне, українські чоловіки. Ми сьогодні отримуємо черговий благодійний вантаж. Хочу подякувати підприємцям міста, яких ми випускаємо за кордон по програмі «Шлях». Вони їдуть в своїх справах, натомість привозять благодійну допомогу для наших мешканців, зокрема для внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні завдяки районній військовій адміністрації ми спільно оформляємо ці дозволи. Сьогодні ми отримуємо чергову гуманітарну допомогу, тому хотів би подякувати підприємцям, які відкликаються на надання такої благодійної допомоги. Ця благодійна допомога буде розподілена нашими працівниками і надана внутрішньопереміщеним особам. Цей гуманітарний хаб у нас працює. Ми щоденно майже отримуємо цю благодійну допомогу і розподіляємо внутрішньопереміщеним особам, про яку ми звітуємося щоденно. Так Дмитро у силу своїх професійних обов'язків зміг з'їздити у відрядження у Німеччину та повернутися звідти не з порожніми руками. В цьому вантажі речі постільні для дорослих, для дітей, іграшки для дітей, засоби гігієни. Хто це передав? Все ми збирали за кордоном. Наші теж там українці жінки допомагали збирати. Угу. Я збирав. Всі речі із коробок потім сортуються працівниками, що закріплені у гуманітарному хабі. На все є попит серед тимчасово переміщених осіб та тих, хто через війну опинився у скрутних умовах. Зараз важливо підставляти плече один одному. І, як зазначила голова військової адміністрації Черкаського району, цінуємо те, що люди європейських країн не стомлюються допомагати українцям. Віталій Юцевич з Руської Поляни вже вкотре привіз допомогу від італійців. Запевняє, все там збирають із любов'ю і турботою. По-нашому називається молочний коктейль. Овочі в перемішку з усім там консерви, да, помідори, кава, тушонка, міністрони, ну вони є міністрони, зубна паста, там якісь для носа увлажнітелі. Суп готовий, рейсовий, щось типу того. На сковородку кидає, сказали, водичкою залили, 2 хвилини, все готове, можна кушати. І взуття цього разу. Взуття, так, там трошки взуття якогось ще мені нове, все, так що памперси трошки, все, як звичайно, це розконструктивніше. Скажемо так, все гаразд. Так що з'їздили не зря, все нормально, печеньки трошки взяли дітям, все окей, все добре. Да. Вони не втомилися, що збирати для нас допомогу для України? Олегівна, питають кожного разу, коли закінчиться коли і коли закінчиться. Да. Але вони не втомилися, все гаразд. Стараються, допомагають, чи можуть. Кавайон, Веронезе, асоціація, яка допомагала нам і до війни, займалася біженцями, дітьми, які не мають батьків, дітьми-сиротами. А зараз допомагають, все гаразд. Ну, ми щиро дякуємо, що вони не втомлюються нам допомагати, в першу чергу. Да? Давно був День журналістики, і, думаю, всі слухали нашого президента, і основна зараз його задача – це те, щоб світ не забував, що у нас є зараз ця біда, бо всі втомлюються від новин вже і переходять на свої справи. Того я й запитала, чи вони ще збираються, все. Чи вони не втомилися. Все гаразд. Ні, вони збираються, все добре, в них чекають закінчення скорішого, нашої перемоги чекають, щоб у нас все було гаразд. І приїхати до нас вже на перемогу. Ну, ми їх чекаємо за їхню підтримку, це основне. Да. Підтримка ми їм дякуємо. Партнерів. Я їм теж дякую від вас завжди, що вони стараються, собирають, допомагають. Да, і вони вам теж дякують і бажають, щоб наша перемога була найскорішою. Да, дякуємо. Ще вам особисто, тому що ви такий самий позитивний, самий активний такий волонтер, дякую. Який їздить сам. Дякую, ви да. Не маєте не фірми нічого, ну, може ми про неї не знаємо, звичайно, але ви самі по собі молодці, те, що маєте цей ентузіазм, збираєте кошти і самі вкладаєтеся, це теж велика заслуга. Дякуємо дякую за вашу вам, позицію. Та вам. Тож, спільними зусиллями на перемогу у війні працюють не лише українці зі зброєю в руках і в тилу, а й пересічні люди з європейських країн посильними їм методами допомагають наближати її. І простих слів подяки від адресатів, що отримують цю допомогу, іноземним благодійникам достатньо, щоб продовжувати цю місію.